Десятки корупційних схем та резонансні розслідування. Керівники територіального управління ДБР розповіли про найгарячіші справи 2021 року, які викрили на території Тернопільщини. Озвучені цифри вражають. Так, в області фахівці розслідували 634 кримінальних провадження. Завершено досудове розслідування і скеровано до суду 95 проваджень, а вирок вже прозвучав у 31 справі. По сферам це 12 корупція, 5 бюджет, 5 екологічні злочини, встановлені збитки 6,2 мільйонів гривень, відшкодовано в ході досудового розслідування 1 мільйон гривень. Маємо 31 вирок. Саме викриття корупційних, екологічних та військових злочинів були пріоритетними напрямками роботи ДБР на Тернопільщині. Зокрема, 15 кримінальних проваджень було виявлено саме у сфері охорони навколишнього середовища, а суму завданих збитків фахівці оцінили в понад 1 мільйон 400 тисяч гривень. Причина – незаконне вирубування та збут лісу на території області. 5 проваджень працівники Державного бюро розслідувань вже скерували до суду. Також за хабарем спіймали одного з посадовців області. Так, до суду скерували обвинувальний акт щодо колишнього начальника Чортківської податкової інспекції. Він вимагав у підприємця 1 мільйон гривень. Також на хабарі було задокументовано та повідомлено про підозру. Справи скеровано до суду відносно двох керівників відділів Держспоживслужби, які також отримали, вимагали та отримали хабарі. Один начальник відділу $1000 вимагав та отримав, і інший 14 тисяч гривень. За безперешкодне проходження фітолабораторних досліджень товарів, які, є, що є обов'язковою умовою для експорту. Аби таких випадків зловживання посадовими обов'язками на території області було менше, представники територіального управління ДБР просять населення повідомляти про кримінальні правопорушення. Для цього можна зателефонувати за номером 0800 35 03 56.